Виходить Сергій Череватий, речник східного угруповання військ. Пане Сергію, чи ви з нами? Мені підказують, що ви телефоном. Шкода, правда, але давайте вже говорити. Вітаю вас в нашому ефірі. Добрий ранок. Добрий ранок і вам. Дивіться, подивилися останні повідомлення від пана Сирського. Він говорить про те, що відвідав Бахмутський напрямок і говорить, що там триває найбільш інтенсивна фаза боїв. Водночас іноземна розвідка, ми про це вже говорили сьогодні не раз в наших ефірах, говорить про те, що наступ Російської Федерації наближається до кульмінації. І ось депутати, які щойно вмикались до нас в ефір, які приїхали з передка, говорять, що це зовсім не так, і більше вони схильні довіряти словам Сирського. Що ви скажете, яка ситуація зараз на Сході з перших вуст, так би мовити? Ну, я абсолютно погоджуюся з вашими колегами, які прибули звідти, і безумовно з командувачем, тому що західні аналітичні центри, вони більш футурологічні роблять такі прогнози, тобто вони заміряють якусь амплітуду і бачать розвиток, і більше з огляду на те, як воно буде в найближчому часі. На даний момент Бахмут в зоні, в операційній зоні східного угруповання військ, це напрям головного удару ворога, найбільше зосередження його атакуючих дій. За цю добу тут відбулося і в районі самого Бахмуту, так, Богданівки, Іванівського, 163 обстріли ствольною і реактивною артилерією, 19 беззвітних, 3 авіаудари. Тільки в районі самого населеного пункту Бахмут 30 обстрілів, 18 беззвітних. 124 окупанта було знищено, 149 зазнали поранень. Ці цифри, якщо порівнювати із іншими днями, вони збільшуються чи зменшуються? І кількість обстрілів, і кількість вбитих російських військових? Обстрілів не зменшується, кількість вбитих окупантів десь середня в подобі. Буває більше, бувало більше 200. А ось боєзвітнень останніх 2-3 дня дещо менше, але це ще потребує аналізу і верифікації. Це може бути просто перегрупування військ, перелаштування ворога, тому потрібен більш детальний аналіз. Але то однозначно, що Бахмут і надалі є головною такою гарячою точкою в нашій зоні операційній. Яка статистика пополонених у вас станом на зараз? Ну, полонені, це тільки головне управління розвідки має компетенцію говорити і тим паче називати цифри. Зрозуміло. Я можу сказати, що загалом по нашому, по нашій операції в ракетній зоні за цю добу було взято в полон 3 окупанти. Угу. Давайте поговоримо про техніці ворожій. Яку техніку зараз використовує ворог на Сході? І як ви можете, власне, оцінити навченість противника станом на зараз? Ну, навченість, вона невелика, тому що в основному кращому середня, тому що головною діючою, скажімо, такою силою на Бахмутському напрямку є колишні ув'язнені в складі Вагнера. Правда, там уже в силу багатьох втрат вони змушені поповнюватися, наприклад, підрозділом повітряно-десантних військ окупанта, де теж значна частина вже це мобілізовані. На Лиманокуп'янському напрямку, друга така за активністю противника зона, там здебільшого регулярні війська, повітряно-десантні, мотострілецькі, підрозділи так званого армійського корпусу народної міліції ЛНР так званої. І відтак там от більше саме на цьому Лиманокуп'янському напрямку ми бачимо, що вони більше використовують техніки броньованої. Зокрема, за останні 3 тижні було багато знищено там танків, як основних Т-72, які використовуються окупанти, так і новітніх Т-90 «Прорив», це найновітніший їхній танк. Їх порядка 10 на цьому напрямку було знищено. Т-80, ну і також бойові машини піхоти, бронетранспортери і станції радіоелектронної боротьби, реактивні системи залпового вогню. Тобто можна сказати, якщо так узагальнювати, що на Лиманокуп'янському напрямку в силу використання регулярних військ більш схоже на стандартну армійську тактику, ніж от на Бахмутському, де малі тактичні групи вагнерівців намагаються виснажити нашу оборону
просто частотою такою, частотою атак на наші, великою частотою атак на наші позиції. Враховуючи таку кількість техніки, яку ви перерахували, можемо зробити висновки, що Російська Федерація може щось там доробляти, ладнати, так, не дивлячись на санкції, може модернізувати певні види озброєння. Правильно я вас розумію? У них є ще такі можливості, але поряд з тим, що, наприклад, на яких ділянках вони концентрують більш-менш, таку нормальну Куп'янську ми бачимо більш-менш. Не те, що новітню, але ну таку відносно нову техніку, то ми бачимо і поряд з нею, і те, що вони, наприклад, використовують БМП-1, яка була знята в них з озброєння, це 60-70-х років розробка. І також Т-62 танк дуже старої модифікації, який не має навіть захисту від протикумулятивного захисту. Зараз ми бачимо, показуємо, пане Сергію, розконсервовані танки паралельно нашим глядачам, щоб зрозуміли, що це за картинка. Так, продовжуйте. Так. І ті ж БТР СТ-70, і там бойові розвідувально-дозорні машини дуже старих, також там виробництва там 80-х, 70-х років. Тому не все так у них райдужно, але звичайно, що супротивника треба і недооцінювати, але й не переоцінювати. Ми холодно, холоднокровно, спокійно оцінюємо їхні можливості. І головне, що нас дуже добре налаштована розвідка і дорозвідка. В першу чергу це завдяки камерам спостереження, які висять в повітрі на безпілотних апаратах, так і наземні станції. І по суті зараз командир майже завжди має можливість бачити в себе в планшеті або на екрані поле бою і приймати рішення. На чиєму боці зараз погодні умови, якщо можна так спитати, або інакше скажу, як ось за нинішніх погодних умов воювати? В чому проблеми, в чому переваги? Проблема в тому, що зараз розмиті ґрунти, і поки вони підсохнуть і стануть більш придатними для пересування як колісної, так і на гусеницях техніки, воно тоді це зумовить можливість проводити атакувальні, контратакувальні дії, до яких готуються і ми, і ворог. Зрозуміло, що кожен буде намагатися. Зараз ми намагаємося, поки ми проводимо оборонну операцію, ми намагаємося максимально виснажити ворога. В обороні це завжди легше зробити, тому що атакуючі дії потребують більшого застосування як живої сили, так і техніки. Атакуючі дії, вони завжди, це завжди набагато більше втрат. Ми цим користаємося і намагаємося максимально обезкровити противника, щоб поки наші підрозділи навчаються як в Україні, так і за кордоном, опановують нову техніку, злагоджуються, відпрацьовують в тому числі і нові елементи тактики завдяки нашим партнерам, для того, щоб коли настане момент, бажано, щоб це було сюрпризом для ворога, як це було під час Харківської операції, нанести рішучий удар і зламати волю до атакуючих дій противника, знищити його головні підрозділи атакуючі і викинути з нашої території. Пане Сергію, ну а чи бачите ви ознаки того, що найближчим часом ситуація на Сході може змінитися в плані того, що ворог може підсилитися, може надійти більше живої сили або техніки може більше надійти і нашим бійцям буде складніше боронити там землю? Чи ворог не планує змінювати тактику, якщо у вас є така інформація? Техніка і особовий склад постійно надходить до них, в силу, і в тому числі, я чому казав, що і старіша техніка, це в силу того, що вже більше ніж протягом року наші збройні сили і інші сили оборони дуже ефективно і потужно знищують. Як особовий склад, ми бачимо, це більше 70 тисяч, так і техніку, яку можна теж подивитися, колосальні втрати. Щодня наш генеральний штаб дає цю таблицю. І вона просто, ці втрати, я навіть не знаю, з якою війною можна порівняти. Зрозуміло, що Друга світова, вона занадто ще масштабна по часу і кількості задіяних країн. А от якщо брати між країнами і між, скажімо, або локальні війни, то це просто
незрівнянні втрати в окупанта. Ви розумієте, що в Афганістані Радянський Союз втратив вбитими 15 тисяч, тут більше 170. Тому до них прибуває поповнення тільки в силу того, що колосальні втрати, сотнями втрати щодня тільки на певних ділянках фронту. І відповідати треба їх поповнювати, втрати техніки. Чи слідкуєте ви якось за перехопленнями їхніми, а вочевидь слідкуєте? Ну от яка реакція в них зараз на таку кількість втрат, на те, що вони не досягають своєї мети, яку їм ставить Путін, взяти там певні міста до певного відрізку часового? Настрої далекі від райдужних, от там роздратування, зневіра, шукання винних. Примуси йти в атаку тільки під примусом йдуть в атаку, чи вагнерівців там взагалі залякують страхом смерті, інакше там неможливо їх мотивувати йти. Регулярні війська там також тільки на крику, примусі, змушування якомусь. Командири бачать, що молодші командири бачать, що старшим немає справи до їхніх втрат, до незабезпеченості їх. Належної незабезпеченості їх боєприпасами і технікою. Відтак у них і настрій. Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію і за оперативність. Сергій Череватий був з нами на зв'язку, речник Східного угруповання військ.